шукають про українських налаштованих громадян. У Міністерстві оборони попередили, що армія Російської Федерації готує провокації на Херсонщині. Окупанти оголосили, що вони нібито відводять свої війська із Каховки та сусідніх населених пунктів. Ворог демонстративно проводив масове перевіщення військової техніки, розповіла заступниця очільника українського оборонного відомства Ганна Маляр. Ворожі агенти провокували людей на вільне висловлювання та передавали інформацію про них до окупаційних так званих правоохоронців. І окрім того, загарбники навмисне відключили абонементів від операторів російського мобільного зв'язку і дротового інтернету. Саме в цей час вулицями курсували автомобілі, оснащені спеціальним електронним обладнанням для виявлення роботи передавачів інформації. Пане Іване, ми розуміємо, що росіяни нічого не роблять просто так. Ось такий жест – це для чого? Це внутрішнє переміщення військ на потрібні напрямки. На ті напрямки, які вони бажають, що їх треба посилити. Ніяких відходу військ там нема і признаків, і це не признаки, от що показала зараз по телебаченню. Йде перекидання артилерійського дивізіону гаубіс Д-30 на інший напрямок, на той напрямок, який більше треба посилити. От і все. Нема ніяких признаків того, що ворог тікає. Нема.